В Одесі незабаром може з'явитися перше легальне казино за останні 11 років, відтоді, коли власний гральний бізнес в Україні було заборонено. Заклад планують розташувати в Аркадії у готелі «Гагарин». Його власники отримали відповідний дозвіл профільної державної комісії. Перший та сьомий поверхи готелю офіційно відповідають нормам розташування грального закладу. Нагадаю, що в серпні минулого року президент Володимир Зеленський підписав закон про легалізацію грального бізнесу. Згідно з ним, казино можуть розташовуватися тільки у 4 та 5 зіркових готелях.